що влада хоче продати землю. Влада в меморандумі це прописала, і деякі депутати від блоку Петра Порошенка вже внесли до парламенту законопроект про запровадження ринку землі. Хай мене називають хоч комуністом, хоч ким завгодно. Я не комуніст. Ми кажемо, що країні треба політика економічного націоналізму, але ми категорично проти продажу землі, тому що земля – це наше єдине багатство. І всі, хто говорять про те, що тільки коли ми продамо землю, нарешті селяни отримають щастя, вони брешуть. Вони свідомо брешуть, тому що є тисячі аргументів проти продажу землі. Є тисячі прикладів у світі, той же Ізраїль, де земля не продається, інші європейські країни, де встановлені надзвичайні обмеження, і іноземцям просто неможливо купити ту землю. В ті самі азіатські країни, де теж неможливо купити землю, але при цьому земля її годує. Так само, приклад, врожаю минулого року, коли 66 мільйонів тонн зернових зібрали, і немає ринку землі. Тобто ключове не продаж землі, а ключове державна політика, щоб створити умови для господарювання фермерам на цій землі, щоб фермери мали можливість взяти дешевий кредит довгий, купити паливно-мастильні матеріали, купити сільськогосподарську техніку, якої немає. І саме з цією метою я днями збираюся бути на одному із сільськогосподарських підприємств сільськогосподарського машинобудування, для того, щоб не імпортні комбайни завозили, а щоб наші виготовляли, відновили виготовлення техніки, щоб наші українці мали роботу, щоб наші люди заробляли, а не виводять валюту з України. І головне – це переробка на селі. Коли у держави сьогодні фактично немає програми підтримки тваринництва, коли в селі немає корови, це означає, що немає села. Коли влада хоче сьогодні продати землю, то треба усвідомлювати наслідки, що прийдуть транснаціональні корпорації, посіють технічні культури, сою, рапс, соняшник, зберуть швидкий врожай, швидко зерно продадуть за кордон, отримають мільярдну валюту, а селяни сидітимуть, лапу сосатимуть, тому що немає соціальної сфери, немає корівника, немає свинарника. Тому ми вимагаємо від уряду збільшення фінансування, запровадження програм підтримки тваринництва. Ми зареєстрували в парламенті законопроект, щоб на кожну тонну вивезеного зерна 40 євро мито було, і спрямувати цільову дотацію на підтримку тваринництва. Тримає людина корівку в своєму господарстві, 5 тисяч гривень дотації на корову, на приватне господарство, а не для переробників. Хоче фермер тримати цех чи запровадити переробку, щоб отримав державну підтримку, отримав компенсацію вартості кредиту, отримав компенсацію частини цього кредиту і запроваджував переробку, ставив свинарники, корівники. От тоді це правильна, глибока переробка сільгоспвиробництва. А коли у нас зернові збирають і вивозять, а люди сидять без роботи, то результатом продажом землі буде одне. Люди залишаться без землі, без роботи, як зараз, і будуть батраками. І найголовніше, ціни на землю сьогодні немає, а завтра, коли величезний масив земельних ділянок викидають на продаж, то її ціни не буде взагалі. Я хочу дати відповідь тим людям, які, наприклад, не мають спадкоємців і хочуть продати землю, щоб полікуватися, чи, наприклад, дітям хату купити. От жіночка в селі 80-90 років, думає, продам землю, щоб онукам помогти. Ми за земельний державний банк. Створити земельний державний банк, держава викуповує по ринковій ціні цю землю і потім здає в оренду. Хай приходять ті, хто хоче взяти оренду, платять за аукціона найвищу ціну, але земля залишається в державній власності. Бо якщо ми її сьогодні продамо, завтра ходитимемо батраками, і Україна назавжди залишиться сировинною колонією у сильних світу цього. Тому треба продавати не землю, а врожаї треба продавати. Врожаї і не зерно, а переробку, продукти переробки.